Останній дзвоник у школах Рівного пролунав. Всі у святковому вбранні з квітами та гарним настроєм. Керівники підсумовують навчальний рік, який минув. Він був дуже напружений, тому що діти наполегливо гризли граніт науки. Ми їм в цьому допомагали. В школі навчається дуже багато учнів. Це дуже багато різних заходів. І були і змагання, і конкурси, і напружені навчальні дні, деякі проблеми. Всього було як завжди, як буває в житті. Але в цілому ми закінчили з гарним результатом. У Рівненській гуманітарній гімназії 70 випускників. Семеро з них є претендентами на отримання медалей. Заходимо в клас, вчитель привітно озветься до нас. Мама випускниці Лариса Остапко прийшла на останній дзвоник з квітами. Каже, сьогодні її донька прощається зі школою. За 11 років було всього. Шкільні роки, звичайно, були тяжкі і кращі моменти в житті дитини, свої успіхи, свої якісь розчарування. Ну, нічого, якось ми вже добилися до 11 класу і все. Віктор Войчук прийшов на останній дзвоник до похресниці. Не лише словом, а й квітами буде вітати випускницю. І приходжу сюди і ще раз переживаю якраз цей останній дзвінок і ці емоції. Дивлюсь на цих діток, як вони радіють. Ну, мені дуже приємно. І от і вона вже йде, та похресниця моя. Дуже буду сумувати за цим місцем, сумувати за однокласниками, вчителями. Це були дуже приємні роки в моєму житті. І буде не вистачати цієї безтурботності. Поки випускники думають про ЗНО, учні молодших класів, про літній відпочинок, п'ятикласниця Ангеліна вже збудувала плани. Хочеться на море, може в село. Я хочу літо провести захопливо, щоб наповну, щоб набратися енергії для наступної школи, ну, до школи. Вальс випускників, батьківські слова, подяки, прощання, не лише сміх, а й сльози. Так традиційно пройшов останній дзвоник. Випускники випустили у небо кульки і назавжди сказали школі «прощай». Анна Яцук, Назар Забейда. Новини Рівного.